У чиновників забиратимуть майно, придбане протягом останніх 4 років, походження якого вони не зможуть пояснити. Якщо вартість цього майна перевищує 500 прожиткових мінімумів. Чи підпаде під дію цього закону пентхаус вартістю 2 мільйони гривень, придбаний родичами Каспрука? Пам'ятаєте, як у 2018 році ми розповідали про пентхаус, який раптово з'явився у рідних Олексія Каспрука? Тоді журналісти з'ясовували, як родичі пенсійного віку з Новоселицького району стали власниками елітного житла в Чернівцях. 75-річна Олександра Тодеришина, теща брата Олексія Павловича, не змогла пригадати ані вартість покупки, ані площу, і навіть поверх, на якому придбала квартиру. По-моєму, около 30 тисяч. Вартість самої всієї квартири? По-моєму, так. Який під'їзд, знаєте, який етаж? Там, по-моєму, який етаж? Второй? А я не знаю. По-моєму, второй етаж. Важко повірити, що двоє пенсіонерів з Новоселицького району змогли відкласти та наосліп розстатись з 2 мільйонами гривень. Джерела Чернівецького Променю неофіційно розповіли, що нерухомість із запаморочливим виглядом на місто насправді належить мерові Каспруку, який з обережністю записав квартиру на родичів. Але елітне житло посадовець отримав як хабар за надання дозволів на зведення саме цього будинку на науки. Щасливого вам життя і часу сміху в ваших оселях. Дякую. Чи випадково, що тільки після того, як власницею житла на науки стала родичка Каспрука, міська влада надала забудовнику всі дозволи, яких будівельна компанія добивалась роками. Розслідування Чернівецького Променю набуло такого резонансу, що депутати Чернівецької міської ради були змушені звернутися до Національного антикорупційного бюро, аби правоохоронці з'ясували походження елітної нерухомості на понад 100 квадратних метрів. Олексій Каспрук дає покази слідчим. Розслідування триває. Свою належність до квартири мер заперечує. І справді, згідно декларації, навіть високої зарплати міського голови для такої дороговартісної покупки замало. Але звідки така сума в родині пенсіонерів? Сьогодні офіційною власницею житла є Тодеришина, родичка мера Каспрука і голови Чернівецької обласної виборчої комісії Миколи Каспрука, який також є посадовцем місцевого самоврядування. За версією родини Каспрука, саме ця бідна пенсіонерка подарувала елітну квартиру онучці. Я жена воєнного врача. Собрала, купила квартиру для внучки. Мы много служили, я собрала, у меня есть внучки, я купила квартиру. Однак, за версією Миколи Каспрука, брата міського голови, квартиру придбали діти, але оформили її на бабусю, щоби та, у свою чергу, подарувала її онучці. Микола Степанович каже, квартиру придбали діти за власні кошти. Прийнято рішення оформити на бабусю квартиру, яка в подальшому надасть в подарунок своїй внучці квартиру. Пояснити, чому і за які гроші родичі мера придбали квартиру в будинку, який зводився без дозволів, і як це вплинуло на легалізацію незаконної новобудови, родичі Каспрука не змогли. Коли вступить у дію закон і що чекає порушників, у тому числі третіх осіб, які діяли за вказівкою посадовців. Чи конфіскує держава елітну квартиру, тепер цілком залежить від результатів розслідування, розпочатого НАБУ.